Житель Зінько-Віньковецького району Олександр Рудницький показує на своїй пасіці мертвих бджіл. Каже, комахи після зими і дотепер були здорові та жваво почали обльоти. Тільки якийсь такий сторонній, дуже негативний чинник, фактор вплинув. Це дуже сумно, це дуже прикро, жалко бджолу, але ще більше жалко нас. Мертвих комах з пасіки Олександра Рудницького, як і зіньківчанина Анатолія Студенця, члени комісії взяли для експертизи. Аналізи можуть виявити, від чого загинули бджоли. Чоловік, який зі своєї пасіки з 8 бджолосімей забезпечував медом родину, каже, залишається ні з чим. Опасно, тому що, як би то не було, пчолка заносить і ставить на рамку, от, і пилок, і ну, все-все абсолютно. І тому це з медом буде відкачуватися. Олексій, житель Майдана Карачаєвецького, розповідає, біля кожного свого вулика щоранку вигрібає 2 кілограми мертвих комах. Написано, як говорять, що загинуть бджоли, загине людство. Розумієте? І я, коли подивився на цей падьож, то знаєте, лучше би вони мене отравили, чим я дивився, як ті бджолики корчилися від болі. Пасічниця Наталія Боднар десятиліттями продавала мед з власної пасіки, а цього року не матиме заробітку. Із 20 вуликів в неї залишилося 3. Каже, відрами виносить чоловіком мертвих бджіл. 3 дні сіяли цю сою в нас за городом і почали впадати пчоли. Син Наталії Сергій відзняв відео, на якому сільгоспбригади для обробітку угідь засобами захисту рослин. Його мати каже, якби пасічникам повідомили завчасно про сільгоспроботи, вони зачинили б своїх бджіл у вуликах. Ні, ніхто нам нічого не казав і ніхто нас не попередив. Про обробіток полів препаратами токсичними для комах решта пасічників, кажуть, не чули. Аркадій Горбань Зінькова відзняв один із своїх вуликів. Як і інші пасічники 5 сіл району, він фільмував на телефон масовий падіж бджіл з початку минулого тижня. У кожного значні втрати, розповідає бджоляр з Адамівки з прізвищем Пасічник. Він зібрав для комісії частину мертвих бджіл. Чоловік впевнений, комахи почали гинути після посадки кукурудзи. Кукурудза йде протравлена інсектицидом. Земля суха, сіють суху землю, воно з вітром цей піл піднімається в воздух і розноситься по плодових деревах, які цвітуть по різних рослинах. Завідувачка Зіньківської дільниці ветеринарної медицини Людмила Скавронська, яка зібрала зразки комах для подальших аналізів, отруєння бджіл хімікатами не виключає. Ці бджоли можуть загинути від використання хімікатів. Начальник управління Держпродспоживслужби в Віньковецькому районі Василь Вознюк каже, масова загибель почалася 22 квітня в селі Покутинці. Там 4 хазяїв загинули пчоли. Ми виїхали, відібрали зразки бджіл, відібрали ґрунт, відправили Хмельницьку міжнаральну лабораторію ветеринарної медицини. Сьогодні проводиться там дослідження. Саме перше, нам треба виключити наші хвороби інфекційні, інвазійні. За словами Василя Вознюка, доки не буде результатів аналізів, конкретні звинувачення нема кому висувати. Всі застосовували, але всі в різні періоди часу. От ти брескали пшеницю, ти брескали сад, ти брескали кукурудзу, ти сіяли сою. На землях Зіньківської сільської ради працюють кілька орендарів. Хто саме без попередження застосував препарати захисту рослин, треба встановлювати. 10 є фермерських господарств і є потужних 2 господарства. За такі порушення в законодавстві України незначні санкції. Штраф 170 гривень, їх лякати не буде. Тому, коли експертиза доведе загибель бджіл від отрути хімікатів, пасічники можуть позиватися на сільгоспвиробників. Якщо це буде наслідковий зв'язок, що вона загинула внаслідок використання сугубо отруєння пестицидами і агрохімікатами, 100% підстава для звернення до суду. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.